поринути у казкову атмосферу та стати частиною чарівного світу. Нині можна у Києві на Співочому полі. Там діє виставка «Мрії та ліхтарі. Магію краси та світла». Бачила і наша кореспондентка Єлизавета Яковлева. Казковий світ посеред великого міста. Тут можна пройтись під ось такою аркою світла і побачити різноманітних персонажів. Казкове дерево, ельфів. А це символ наступного року – дракон. Величезні ліхтарі у вигляді чарівних істот розмістили на столичному співочому полі. Організатори запевняють, усе це не просто окремі інсталяції. Кожна з них є частиною великого сюжету. Ми працювали довгий час над персонажами, тому що кожен персонаж, він є індивідуальний і він має свою роль в цій історії. Сталася одна подія, яка розділила світ людей та світ магічних створінь для того, щоб зберегти світло. Окрім інсталяцій, на відвідувачів чекає святкова вистава та навіть невелике фаєр-шоу. Дитині подобається, це саме головне. Взагалі атмосфера дуже чудова. Такі події відволікають від новин і покращують настрій, звичайно. Новорічні емоції такі приємні. Гарна виставка, дуже структурована і така чарівна. Мені там сподобались зоряні коні, які на зоряному пилі підіймаються в небо і відносять бажання. Я вже забажала. А це коти-захисники. Як бачите, їх зображують із мечами. Особисто мені вони нагадують наших воїнів ЗСУ, яких часто теж називають котиками. І так само, як і наші герої на передовій, вони дарують відчуття безпеки. Працюватиме виставка до весни, аби якомога більше киян і гостей столиці змогли отримати порцію позитивних емоцій і, бодай, на кілька хвилин поринути у зимову казку. Єлизавета Яковлева, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».